Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славно просимо України, всіх людей, скоріше спасіння. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу і слава Україні! Святої неділі вас, дорогі крадяни! З Днем Учителя! Водночас найкращі побажання всім християнам, особливо тим, які мають ім'я славного святого князя України Русі Ігоря, а також святих Зосима, Трохима і найкращі побажання у День Партенія. Особливо опікуна України. І з Днем територіальної оборони вітаю щиро вас нині, я Борис Голодюк. І одночас ми згадуємо, що в цей день почалось голодування студентів в Києві в 90-му році. Героїчна акція, яка тривала 15 днів, почалася після того, як була бензовозна атака на 4 тисячі омонівців, їхніх сексотів, тітушок, які обороняли тоді приміщення Верховної Ради України. Була відома акція, яку очолював я, бензовозна атака. Послухаємо трошки новини про перший той день. Перший Майдан України почав на тодішній площі Жовтневої революції. Та революція на граніті за здобуття незалежності тривала з 2 по 18 жовтня 1990 року. Мирний виступ почали студенти. Встановили намети і оголосили голодування. Тисячі киян підтримали молодь у боротьбі за вільну Україну. Вже 17 жовтня вимоги студентів виконали. Зокрема, прем'єра Масола звільнили. Влада погодилася провести в Українській РСР нові вибори та відкласти підписання нового союзного договору між республіками СРСР. Через рік після студентських протестів центральну площу Києва назвали Майданом Незалежності. Саме там згодом відбулася Помаранчева революція та Революція Гідності. Подивіться мою сторінку на Фейсбуці, бо засоби масової інформації замовчують багато того, що знаю я як політик вже 33 роки в своїй боротьбі. Я тільки хочу подякувати всім тим, які героїчно боролися тоді, які продовжують боротьбу, молитву. І хай Бог благословить тих, які живі, і пам'ятаємо тих, які відійшли, і яких, віримо, Бог верне серед воскреслих героїв і друзів УПА, ЗСУ. І ми неминуче виграємо проти всякої нечисті війну, і буде новий Майдан. Власне, саме цього року, коли Бог прийде, коли Україну ненько очолить навіки вічні, як гетьман і король Тарас Григорович Шевченко, прем'єр-міністром буде Степан Бандера, почнеться правда і добра наша ера. А поки що подякуємо Богу за всіх наших героїв, які віддали життя за Україну ненько, яких обличчя ви бачите, благородні, світлі, яких більшість обіцяє Пречиста Божа Мати вернути не зробив, щодо сонця храмів, тілах нових, вічно молодих. І це буде в ті найважчі дні, коли ще буде атомна війна, з'ява лже Христа, спроба встановлення всесвітньої диктатури зла. З столиці в Києві, який планують захопити, власне, після 7 жовтня, після дня народження Путіна, до свята УПА. Світла вічна пам'ять нашим героям, щирі співчуття їхнім рідним, близьким, найкраще побажання, а найбільше побажання і наша молитва за те, що вони вірили в пророцтво УПА, про воскресіння скоре. І співчуваємо і тим, які втратили рідних, близьких, дітей, стариків, мирних людей від Богом проклятих грошофашистів внаслідок тих всіх бомбувань і, власне, атак і всього того, що від антихриста Путіна злого ми маємо. І цього дня згадаємо великого святого нашого письменника, поета, героя, офіцера УПА ГУВР Івана Багряного. Сьогодні день народження його. Це один з найбільш улюблених моїх письменників. Всі, власне, твори його майже я прочитав. І прошу багато років через інтернет і так в житті, щоб люди переслали на месенджер мені, хто може, його роман «Сонячний генерал». Можливо, він десь є в інтернеті. То є дуже цікава історія створення того роману, тому що це було після того, як Іван Багряний почув пророцтво УПА через Степана Навроцького,
про того генерала, який буде звіщати від Бога вісті перед Божим пришестям. Ви розумієте, що йде мова за мене, за генерала, і можливо, і за тих людей, що є наді мною, і, власне, біля мене певні тайні генерали, власне, що ми сонячні люди, і ми віримо, що сонце нам поміч буде. Ви бачите, дорогі мої, як нині після обіду в 17 годині знову Господь Бог дав першу неділю жовтня карту України над озером, де має зійти чудохрам Воскресіння Тараса Шевченка, особливе сяйво було. І перед тим я зробив особливу прощу зранку на подяку Богові до хреста каменяра. Перед цим ви бачили хрест Кобзаря, так? І до хреста Страсного. Все Воскресіння Тараса Шевченка. Я прийшов після обіду, і ви бачили його вчора. А до місця Воскресіння Івана Франка пішов нині біля пам'ятника Івана Франка, власне, з моїм песиком, другом Топчиком. Особливо прощу ми мали, ну ще деякі люди тайно коло мене були. І особливо молитву вимовляли біля чудотворного хреста каменяра синього кольору він. Нагадаю вам я, і це місце ви бачите, де саме має бути Воскресіння тисячі героїв із Іваном Франком, з Романом Шухевичем. І їх є могили наших героїв, січових сітців поруйновані, поновлені там хрести просто символічні. І є могила нашого героя, якого сьогодні день народження, славного Ромчика Гурика, який має воскреснути разом з Тарасом Шевченком. Наш герой Майдану вернеться як прапороносець великого Кобзаря. В армії офіцера Сокола віком на 25 років буде виглядати. Це були пророчі сни, видіння, і передала це Божа Мати. Тож вітаю вас я, Борис Голодюк, голова Івано-Франківського руху 1989 року, з 95 року, голова українського націоналістичного руху, основною базою, вістрям якого став саме Івано-Франківський рух і провідник Української патріотичної асамблеї. Я був обраний в 1998 році за Божим наказом, також капеланом, висвячений в 91 році. І, власне, саме на цьому місці, в цьому меморіальному сквері, де є хрест каменяра, де буде воскресіння славного генерала УПА Романа Шухевича, славного геніального нашого Івана Франка, який теж буде мати звання генерала Української головної визвольної ради, як Роман Шухевич, генерала УГВР Володимира Висоцького, який буде головний у Росії керівник, власне, помічник гетьмана і короля України Тараса Шевченка. Із тих, які, власне, по коренню українців з козацького роду він, власне, про що є наша стаття, що він з роду Семена Височана, тут неподалік вулиця того славного нашого козацького героя, який понад близько 400 років тому назад героїчно воював за Україну в цьому краї, тут народжений він був. І тут же ж буде воскресіння генерала Дудаєва, який буде головний на Кавказі. Це неймовірні вісті. Люди не вірили в ці вісті, коли вперше Божа Мати благословила в 2010 році дати статтю про це в інтернеті. Мене висміювали, що я не сповна розуму і так далі, але пройшло 7 років, як 7 мечів болю, як 7 кольорів веселки, як 7 ран Христових. Семенот складаються музичні твори, мінорні, мажорні. І Бог дав неймовірне чудо, що на сотнях фотографій Талькова в Московії з'явився саме цей хрест. Ігор Тальков, нагадаю вам, це славний співак, який народився в сім'ї антикомуністів, яких знову ж таки корінь по лінії діда. Дід був дуже затятий, себе вважав українським козаком, навіть в Вікіпедії про це пише. І, власне, висміяв московитів і критикував і царський режим, а потім тим більше совітський, цей сатанинський. І
Володимира Висоцького, Ігоря Толькова, Віктора Цоя, так як Степана Бандеру, Романа Шухевича вбивали ті всі гади, яких об'єднує та секта, Богом проклята, в яку входить власне антихрист Путін, яка хоче всесвітньої влади. Власне, гугліть, що таке секта Хабад і як Путін гад і інші гади за планом мільярдерів, сатанистів сварять різні нації, різні віри з метою розпалення все більше війни і встановлення диктатури зла. Але Божий промисел у тому, що саме з Іваном Франком мають воскреснути люди, ті, які мали інші віри з інших націй, але які в Бога стали всі християни. І вернуться вони єдині, і там у небі моляться, дехто мені пише, що от ми, католики, маємо гарних, власне, святих, а що ви там маєте православні? Там у небі немає ні католиків, ні православних. Там всі єдині і моляться за єдину Святу Соборну Апостольську Церкву. А тим людям, які дуже ваняться, там православні дуже, чи католики дуже, то я нагадую слова Матінки Божої, що моліться за свою конфесію один раз, Отче наш, а за інші конфесії моліться три Отче наші. Я, зокрема, за греко-католиків кажу один Отче наш, один за римо-католиків, один за ПЦУ, а один за всіх інших вір, за навернення до єдиного Бога. Щодня, щогодини, на межі годин, як це на Майдані, звичайно. А п'ятий Отче наш, говорю, за душі в чистилищі, за воскресіння наших героїв, друзів УПА ЗСУ, скоріше. То і вам бажаю, поки ви не спите, то постарайтесь робити це. Особливі ласки будете мати ви, а попри вас ваша мала родина, наша велика родина Україна і та країна, де ви живете. Не давайте себе дурити всяким бісовим дітям, власне, будьте геніальні, тобто не такі, як всі люди. І подумайте совісно над моїми словами в попередніх відео, над нашими статтями. І пам'ятайте, що ворогів явних набагато легше побороти, ніж тайних. Подумайте, чому раптом Зельмана, найвпливовіша ізраїльська газета, назвала найвпливовішим євреєм в світі. Читайте статті, як із нього позірного антихриста хочуть робити, коли насправді антихристом є Путін. А це є його слуга. Власне, його таков співав, що він воскресне і споєт «Сторонені дураков», а геніїв, день рождення страни. Звісно, що це для нього було Боже пророцтво. Він прожив, власне, неповних 35 років. Саме восени народився, восени помер. Був пророчий йому сон в дитинстві, що він мало проживе, і що він помре в час концерту великого. Його вбили кагібісти, ви знаєте, спеціально провокований конфлікт. І, власне, він українською мовою буде співати чудові пісні проти антихриста Путіна, проти комуністів, проти писатих пархатих, яких він особливо викривав, що вони встановили режим свій сатанинський, безбожний в Московії, і хотіли по всьому світі зробити це. І, власне, храм, який тут зійде, буде подібний на храм, зображений на 5 гривнях, трьоххресний. І головна ікона храму буде на останній помочі. Пречиста Божа Мати являлась, нагадаю вам, по периметру цього кладовища, поруйнованого саме 71-72 років, почалось особливе руйнування. Була взірвана церква, на місці якої споруджений драмтеатр. І чому це зробили? Тому що були передання, що тут саме буде воскресіння. І комуняки тупі, щоб того не було, вони вирішили тут все поруйнувати, кілька лиш могил залишити, в разі чого тут навколо місця цього, так як навколо озера, яке штучно створено було у формі чоловічого статевого органу, і з півночі на власне південь гір у бік гір Карпат, значить, було розташовано найбільше військових частин на Франківську. Близько, якщо так взяти сумарно, хто тут служив, знає, я в тому числі служив однією з частин перші тижні своєї військової служби в Цивільській армії. Власне, було багато танків, було багато БМП, власне, гармат,
і це близько 10 тисяч солдат тут стояло. Перший молебень у ГКЦ у нашому місті явний, найбільший. Перше віче за участю не тільки франківців, а й львів'ян, тернополян відбулося саме 18 червня 89 року біля могили славного композитора, друга Івана Франка Дениса Січинського, автора чудової пісні «Не пора, не пора москалеві, жидові, лякові служить». Як співаємо ми, нам пора всім давно вже для України все більше жить. І, власне, дай Боже, щоб це скоріше було, дай Боже, щоб добро явно славно в цій осені з правдою перемогло, щоб було воскресіння наших героїв. Синьооким русим Христом Богом сонячне і наша перемога. Ми долучаємо молитви ми до всіх людей Божих. Тільки разом переможемо. Вірим, знаємо, зможемо. Thank you.